Вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі – коротко про головне. Завод, який виробляє і постачає харківським лікарням кисень, призупиняє свою роботу. Небайдужі харків'яни вимагають справедливого рішення щодо однієї зі справ, пов'язаних з діяльністю коксового заводу. Завод, який виробляє і постачає харківським лікарням кисень, призупиняє свою роботу мінімум на 10 днів. Тим часом Харківщина продовжує посідати лідируючі місця в антирейтингу швидкості розповсюдження COVID-19. Впоратися з ситуацією, що склалася, Харкову допоможе Запоріжжя. Місто подарує кисень для харків'ян, хворих на COVID. Докладніше в наступному сюжеті. Підприємство «ЛММС Ергаз», де виробляють кисень і постачають його в лікарні Харківської області, в найближчі дні тимчасово припинить діяльність і закриється на позапланові роботи. Завод не працюватиме щонайменше протягом 10 днів. Для Харківщини, яка продовжує посідати перші місця в антирейтингу з розповсюдження коронавірусної хвороби, такий несподіваний поворот є критичним, адже кисень є одним із найважливіших елементів у порятунку життів людей. Окрім коронавірусу, існує ще багато інших випадків, коли кисень є життєво необхідним – для породіль, людей з хворобами серця та інші. Крім того, вже більше тижня, як Харків мав перейти до червоної зони карантину. І таким чином хоча б трішки розвантажити медичні заклади. Але міська влада нехтує життям людей і усіма засобами намагається втримати місто у помаранчевій зоні. Адже на носі вибори нового мера міста. На допомогу харків'янам прийшло Запоріжжя. Харків уклав договір дарування на поставку кисню від підприємства «Запоріжсталь». Згідно з договором, Харкову будуть поставляти необхідну кількість кисню – кілька тонн на добу. Тобто виходить, що у Запоріжжі кисень є, а от у Харкові – немає. У лікарні номер 8 через тиждень плануємо отримати 60 додаткових кисневих точок. У лікарні номер 18 продовжуємо проводити киснепровід. Йдеться у повідомленні. Чому у розпалі четвертої хвилі коронавірусу Харків примудрився зіштовхнутися із такою проблемою, звичайно, не повідомляється. Чому область не була підготовлена заздалегідь до коронакризи, також невідомо. Адже нині виконуючи обов'язки голови області Олександр Скакун протягом 7 місяців займався подоланням наслідків коронавірусу та боротьбою з розповсюдженням хвороби. Тож, як бачимо, результатів його роботи немає. Станом на 20 жовтня у Харківській області захворіли 1242 людини. У Харківському районі, у тому числі Харкові, зареєстровано 1046 нових випадків захворювання на коронавірус. Втім, масові скупчення людей чомусь не тільки не забороняють, а ще й заохочують. Волонтерка Наталія Попова, відома своєю діяльністю у допомозі хворим на ковід, не припиняє дивуватися абсурдності ситуації. Хотіла написать про моё любимое развлечение – доверять чиновникам нашего региона. Но потом мне позвонили из больницы. Мама 46-летнего пациента, которого нам вчера удалось госпитализировать из сатурации 60, раздает билеты в зоопарк по ковидным отделениям больницы, где борется за жизнь ее сын. И да, это ее собственная инициатива. Відновлення роботи заводу, який виробляє скраплений медичний кисень і поставляє його, в тому числі в лікарні Харківської області, планується на 28-29 жовтня. Світлана Сухомлин, вечірні новини. І далі до нашого ефіру приєднується політична експертка Світлана Кушнір. Пані Світлано, я вас вітаю. Доброго вечора, студія. Вітаю всіх наших глядачів. Наразі Харківщина продовжує бити антирекорди з кількості захворілих на ковід. Чому не реагує обласна влада на чолі з тимчасово виконуючим обов'язки голови області Олександром Скакуном? Знаєте, для мене це теж загадка. Для мене це теж загадка, я не розумію, що відбувається. Тому що якби там той же Скакун перше був в управлінні, я би ще могла зрозуміти, що немає досвіду. Але ж ми знаємо його діяльність ще за попередніх голів облдержадміністрацій. Це перше. По-друге, мені здається, що мали бути висновки стосовно керівництва нашого облздраву, які не були зроблені. І окрім цього, давайте подивимося по структурі. Кількість захворюваних найбільша де? Концентрація. Місто Харків.
питання до Харківської міської ради і нинішнього очільництва, що ви робите, вірніше правильно сказати, чому ви нічого не робите, щоб співпрацювати з облдержадміністрацією для того, щоб купувати, погасити і зупинити розповсюдження вірусу, а окрім того, як лікуєте людей. На сьогоднішній день Харківська область дійсно мала би бути уже давно, і місто Харків, то вже давно в червоній зоні. Про це говорять аналітики, про це можна прочитати на сторінці того ж Євгенія Стрєбіна. 15 жовтня третина областей України, в тому числі і Харківська, мали зійти в червону зону. На сьогоднішній день ми бачимо, що в червоній зоні у нас декілька областей. Перша була Херсонська. З 23 числа туди долучиться, туди включається ще Сумська область, а Харківщину знов обходять. Це при тому, що у нас щодня, щодоби 1500, 1400 захворівших і така ж кількість, велика кількість, значна кількість людей, які госпіталізовані. Окрім того, на сьогоднішній день міські лікарні міста Харкова переповнені, і на це ніхто не реагує. Людей більше ніж три тижні розвозять по області в районні лікарні, і на це я теж не бачу реакції. Медики скаржаться на те, що у них не вистачає кисню, і ми не бачимо, щоб була реакція від очільника обладміністрації. Зрозуміло, що хоч він і тимчасовий, але на нього покладаються всі повноваження. Але за всіми цими невиконаними домашніми завданнями, адже нам ковід давав можливість підготуватися до нової хвилі, мають бути і персональні кадрові висновки. На сьогоднішній день я вважаю, що очільники облдержадміністрації не справляються з поставленими завданнями по захисту населення від техногенних і отаких пандемічних катастроф, і мають бути має бути зроблені висновки. Це перше. По-друге, стосовно міста Харкова. Я не розумію, що відбувається. У нас десятками щодня помирають харків'яни. Ви знаєте, що досі не зупинена, і Центральна виборча комісія розводить руками і каже, ну до нас не звертаються, і взагалі ми не можемо зупинити виборчий процес. Але є форс-мажорні обставини. Є кількість захворюваних на ковід, є кількість смертей на ковід в Харкові. Тому я вважаю, що одна з причин такого швидкого розповсюдження і ковіду – це те, що масові заходи на території і області, а в основному міста Харкова, не були зупинені, не були відмінені, йде на повну широку ногу передвиборча кампанія, якої ціна людське життя. Пані Світлано, я дякую вам за коментарі та спілкування. До наступних включень. До побачення. Нашим глядачам нагадаю, що ми мали пряму мову з політичною експерткою Світланою Кушнір. Небайдужі харків'яни вимагають справедливого рішення щодо однієї зі справ, пов'язаних з діяльністю коксового заводу. У Східному апеляційному господарському суді триває розгляд справи щодо відшкодування підприємством 3,5 мільйонів гривень. Настільки Держекоінспекція оцінила шкоду, завдану довкіллю роботою коксохіму. Близько десятка людей – учасники чергової акції проти діяльності підприємства, що завдає шкоди довкіллю. Я не хочу, щоб у Харкові помирали діти від онкологічних захворювань. Мені болить. Статистично доведено, що рівень захворюваності у цьому регіоні набагато більший, ніж у Харкові. Нагадаємо, Держекоінспекція подала позов до суду, в якому вимагала компенсувати шкоду, яку коксовий завод заподіяв викидами забруднюючих речовин без дозвільних документів. Підприємство не погодилося із вимогами держави та подало апеляцію. Компенсацію мешканці прилеглих районів вважають смішною, водночас кажуть, головне для них – дотримання вимог закону. Ми б не хотіли включатися в риторику «закрити підприємство». Не против бизнеса. Мы выступаем за то, чтобы бизнес работал выключно в правовом поле. Они должны привести вот в это правовое поле всю свою деятельность. Підприємство звітує про встановлення фільтрів. Втім, щоб насправді виробництво стало безпечним з дотриманням усіх умов, то минуть роки, вважають учасники акції. Встановлення вот этих так званих рукавних фільтрів, на мой погляд, это профанація.
То есть это то, что Коксахим должен был бы делать давным-давно. Просто те фильтры, которые стояли до этого, они вообще не выдерживают никакой критики. Сейчас они становятся, ну, более или менее адекватними. Підприємство виконує зараз ті пункти, які прописані в дозволі, якому надало Міністерство захисту довкілля. Тобто не виконувати ці пункти воно не може. Є чіткий план виконання, вони зараз йдуть з упередженням по часу під нашим тиском, да? І відповідно у них є, якщо я не помиляюся, там до кінця 25-го року, коли вони повинні зробити оці два етапи реконструкції. Але ми також добре розуміємо, ми піднімали питання про безпольову вигрузку коксу. Тобто під час кожної вигрузки коксу ми бачимо чорну хмару, яка піднімається під підприємством і яку розносить вітром по всьому містові. Про це немає жодної мови. Підприємство про це мовчить, і ми не розуміємо навіть, чи збираються вони, чи не збираються цього робити. Наразі тривають судові справи щодо підприємства. Одна з них кримінальна, що стосується відповідальності керівника коксового заводу. Головне, чого прагнуть харків'яни, це справедливе рішення судів. Сьогодні екоінспекція з громадськістю здобули перемогу. Коксовий завод за рішенням суду має сплатити штраф за забруднення. Варто зазначити, що міська влада на чолі з Ігорем Тереховим тримається осторонь цієї проблеми та жодним чином не намагається допомогти людям, які мешкають поруч із Коксахімом, вирішити це питання та нарешті перестати вдихати забруднене повітря. Оксана Кириченко, Дмитро Позняков, вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. У Харкові екс-поліцейського затримали за наркоторгівлю. Бізнес, особливо малий та середній, переживає не найкращі часи. У Харкові відбувся міжнародний кінологічний фестиваль. У Харкові екс-поліцейського затримали за наркоторгівлю. 47-річний харків'янин вирощував на своїй дачній ділянці коноплю, а потім продавав готову марихуану. Наркоторгівця затримали відразу після продажу їм чергової партії наркотиків. Наразі затриманий перебуває в СІЗО. Слідчі порушили кримінальну справу за статтею «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. У Пісочині 19-річна дівчина загинула під колесами потягу. Трагедія сталася вчора, близько 2 години дня, на перегоні Люботин-Нова Баварія. На відео з камер спостереження видно, як дівчина пропускає один потяг і потрапляє під інший. Травми виявилися несумісними з життям. Інформація зареєстрована в єдиному обліку заяв і повідомлень. Бізнес, особливо малий та середній, переживає не найкращі часи. Соціально-економічна криза, карантинні обмеження, непомірні тарифи та чимало інших факторів змушують зачиняти фірми, скорочувати працівників та обмежувати цілі напрямки у роботі великих підприємств. Ситуацію, що склалась навколо підприємців, обговорили у міськраді. Чого дійшли, знають наші журналісти. Бізнес не тільки потерпає від кризи, а й від непорозуміння з міською владою Харкова, нарікають підприємці. Відсутність комунікації не дає змогу вирішити нагальні проблеми та просто створити умови задля того, аби бізнес жив, а не виживав. Зокрема, йдеться про взаємодію із комунальними підприємствами. Относительно комунальних підприємств, до настоящего времени, к сожалению, нету какого-то понятного прозрачного алгоритма заключения договоров. То есть он где-то есть, но его, наверное, не все в открытом доступе имеют возможности найти, тем более реализовать. Наразі дуже гостро стоїть питання у подовженні договорів оренди землі з міською владою або комунальними підприємствами. Втім, цей процес затягується. Городська власть ці договори не продовжує. Причину вказують, ну, такою, він закінчився. И все, от чего это делается, нам непонятно. Мы бы хотели задать этот вопрос и Игорю Александровичу Терехову, и, наверное, директору департамента земельных отношений. Чому люди залишаються без роботи? Є і інші проблеми, що винесли на обговорення під час координаційної наради представники бізнесу. Просьба
вынести такую инициативу на сессию Харьковского горсовета, чтобы депутаты поддержали наши законодательные инициативы. Это работали харьковчане конкретно над этими проектами. Конкретно это за нерасширение тотальной фискалізації. Підтримали підприємців представники блоку «Світличної разом». Депутати блоку певні, у розвитку бізнесу має бути зацікавлена перш за все влада. Кожна громада, в принципі, зацікавлена в розвитку мікробізнесу, тому що мікробізнес виконує дуже багато соціальних питань. Це і найменша конкурентна ціна для громадян, і це і працевлаштування людей. І ми всі для цього зацікавлені. А в нас є комунальна установа, яка приносить в місто 19 мільйонів, а мікробізнес – нехай мене поправлять тут експерти, порядка 4 мільярдів гривень в бюджет міста. І є якийсь дисбаланс в цих всіх відносин. Тому я пропоную все ж таки в стратегії повернутися до того, щоб ми просто виконували в першу чергу законодавство України. Втім, у міськраді на чолі з Ігорем Тереховим, схоже, проблеми бізнесу вважають не надто важливими. Тож для їх обговорення було виділено вкрай обмежений час. Сьогоднішня зустріч у нас буде достатньо коротка. Я одразу хочу попросити колег, чтобы мы провели ее сегодня в течение часа, я буду предоставлять слово. Депутат міськради від блоку «Світличної разом» Максим Радченко вважає такий підхід недопустимим. От сьогодні була гра в кальмара по-харківськи. Знаєте, у нас таке відчуття було, що вмонтували просто в сценарій якоїсь такої жорстко регламентованої наради. А я хочу нагадати і виконуючій голові, що це в першу чергу експертна рада. Це дорадчий орган, в пріоритеті якого є саме спілкування і діалог. І повинно було відкрити діалог без якогось такого жорсткого регламенту, куди ми, ну, де нас просто не було можливості напрацювати якісь питання. Продуктивно обговорити та конкретно вирішити проблеми підприємців не вдалося. Напевно, у керівництва міста немає для цього ані часу, ані бажання. Да, сьогодні пройшла координатора, як ми бачимо, вона пройшла зовсім непонятно. Непонятно, чому вона була созвана, тому що ізначально сказали, що вона буде длитися час. Пожалуйста, не задавайте питання. Как бы, я вважаю, що координатора повинна проходити в діалогі. Люди повинні розмовляти, говорити свої проблеми, їх повинні слухати. Сьогодні ті питання, які були озвучені, вони є, так, да, теж важливими, але ми не розуміємо, як вони будуть в итоге робитися, хто їх придумав, як ця стратегія взагалі придумана, і ми не побачили саму стратегію розвитку підприємництва. Коли ж питання підприємців будуть вирішені, не зрозуміло. Всі ж спроби обговорення важливих моментів для бізнесу припинялися секретарем міськради Ігорем Тереховим під виглядом політизації ситуації. В принципі, реакції не було. Сказали, що я політизую процес, хоча це абсолютно не так. У нас в політичному процесі сьогодні немає нашої фракції. Ми просто відстоюємо інтереси мікро- і малого бізнесу, який саме в умовах сьогоднішньої економічної кризи, економічних обмеження, пандемії, він просто потерпає, і тих навіть 2000 гривень, про які казали, їх недостатньо. Максим Радченко запевнив, що блок «Світличної разом» і надалі буде відстоювати інтереси підприємців Харкова. Це дає надію, що, незважаючи на всі перепони з боку міської влади, проблеми бізнесу не будуть замовчуватися, і влада все ж таки зробить більше кроків на зустріч людям. Еліна Бардакова, Дмитро Шаталов, вечірні новини. У Харкові відбувся міжнародний кінологічний фестиваль, а разом з ним і масштабна коргі-тусовка, присвячена Хеловіну. На собачому святі побували і наші журналісти. Сотні собак різних порід, кольору та зросту. У Харкові пройшов міжнародний кінологічний фестиваль, який зібрав чотирилапих та їх господарів зі всієї України. По можливості, як час є, ми завжди приймаємо участь. Він у нас вже трьохкратний чемпіон. Открытого класса на международных выставках. Ну, вот такой у нас Яша. Сегодня мы с юниором и с бэбиком. Это порода служебная. Самая маленькая порода – это служебных собак. Миниатюрный шнауцер. С ними как бы комфортно и в доме, и в квартире. Они маленькие, они 35 сантиметров холки – это максимальный их размер. Не пропустили таку масштабну подію і власники собак породи корги. На одній із локацій вони влаштували справжню корги-вечірку. Ми вирішили провести корги-зустрічу, чуть-чуть забігаю вперед, посвячену Хеловіну. Ну, от, як бачите, поки все добре, поки у нас все вдається. Общення собак – це добре. Но не хватает и человеческого общения, которое должно происходить между владельцами. Когда все ринговы закрыты, все уже успокоились, почему бы не поговорить о людском?
Собаки та їх господарі змагались у різних розважальних конкурсах. Один з таких – ранок після святкування. Ми приїхали участвувати в виставці, але такого пропустити ми теж не можемо. Ми сьогодні перший раз в Корги-Тусі, але будемо ще ходити. Дуже подобається, дуже круто, що намагаються продвигати породу, якісь здорові ігри, времяпровождення з собаками. Дуже цікаво це людям, дітям, ну і як-то дуже подобається. В планах організаторів корги-вечірки проводити подібні зустрічі 4 рази на рік. Найближчу планують вже на ці різдвяні свята. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, Вечірні новини. Такими були основні події цього дня. І до прогнозу синоптиків. Схоже, що завтра на Харківщину чекає 3-я хвиля бабиного літа. Адже в день стовпчик термометра дійде до позначки плюс 17 градусів, вночі 8 градусів тепла. Сонячно, без опадів. Це були вечірні новини. Наші журналісти продовжують слідкувати за життям регіону. І вже завтра о цій же годині ми розкажемо вам про нові події, що змінюють нас. А я бажаю вам гарного вечора. Побачимось.